Доброго ранку, шановні сім'яни. 3 травня, 8.35. Коротко доповідаємо про стан справ. Вчора день пройшов спокійно, мирно, тихо. Всього була одна повітряна тривога сьогодні вранці. Я думаю, всі ви її чули і бачили в телеграм-каналі і в фейсбуці. Але минула біда нашу Черкащину, нашу Смілу. Все спокійно, місто живе. Місто працює, об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. Ми сьогодні потрішки наводимо благоустрій. На численні звернення громадян, зокрема мешканців мікрорайону Загребля, ми почали розрівнювати тротуар технікою. На минулому тижні там розрівнювали трішки вчора і сьогодні продовжимо. Я думаю, що дійдемо його вже до логічного завершення. Звичайно, ворог нам не дав заасфальтувати, я думаю, що у нас вже були б асфальтовані тротуари, але на сьогодні ми маємо те, що маємо, ми трішки розрівняємо його, щоб хоча б могли мешканці пересуватися. Крім того, ми готуємося до поминальних днів і на кладовищі Загребля, і на кладовищі Орел наводимо благоустрій і там, і там. Я думаю, на цьому тижні розпочнемо усунення аварійно-ямковості по місту, розпочнемо також з критичних об'єктів, з критичних ділянок. І так пройдемо по всьому місту. У нас вже договори на закупівлю асфальтобетонної суміші, договори на закупівлю бітумної емульсії вже укладені. Я думаю, що найближчим часом ми розпочнемо цю роботу. В іншому, у нас все працює без змін. Я вчора наголошував, що можливі зміни в негативну сторону з приводу транспорту, тому що у нас паливна криза в місті. Я думаю, в всій країні паливна криза. На вчорашній день дизель палива вже було 46 гривень, і його купити практично ніде неможливо, тому сьогодні будуть зміни в графіку руху автобусів, ми обов'язково їх повідомимо, ну, знову ж таки, наголошую в негативну сторону, на жаль. З перевізниками ми вчора зустрічалися, пропрацьовуємо розрахунок нового тарифу, але законодавство нам не дозволяє в один день застосувати новий тариф, ми повинні пройти всю процедуру, процедуру оголошення, процедуру оприлюднення, затвердження на виконавчому комітеті, а потім тільки вже введення в дію цього тарифу. Тому це займе певний час. Тому за цей певний період, поки у нас буде така паливна криза і така ціна на дизель паливо, у нас можливі негативні зміни до руху автобусів. Люди, які хочуть отримати компенсацію за тимчасово переміщених осіб, вам потрібно звернутися в ЦНАП з 1 по 5 число, обов'язково з цими людьми, які переміщені особи. Чому поясню? Тому що за кожен місяць компенсуються ті витрати, які понесені, там в розмірі 450 гривень на одну особу. Ми ж не знаємо, чи людина до сих пір проживає, чи не проживає, тому у нас поставлено так, що ви приходите з цими людьми, дійсно, що вони є, були, і на наступний місяць, якщо цих людей вони від'їхали чи з'їхали від вас, повернулися там додому або в інше місце заселення переїхали, тому ця компенсація буде зніматися. Для підтвердження, що дійсно цю компенсацію потрібно платити, потрібно з'явитися з тимчасово переселеними громадянами. Я розумію, якісь індивідуальні випадки можливо будуть, якщо там лежача бабуся або ж лежачий дідусь, або хтось інвалід. У таких індивідуальних випадках ми будемо виїжджати на місце за попередньою домовленістю, будемо виїжджати і перевіряти цих людей по місцю. А ті люди, які здорові, ходячі, скажімо так, на своїх ногах, які можуть прийти, будь ласка, приходьте, реєструйтеся. Держава в програмі прихисток дає компенсацію за комунальні послуги кожній людині, яка прийняла тимчасово переселених громадян. Нагадаю всім громадянам, що у нас діє комендантська година з 10 години до 5 години ранку. Якщо потяг прибуває об 11, об 12, до 5 години ранку, о 10, таксі або якісь родичі просіть, будь ласка, тому що комендантська година діє. Я наголошую, ми з комендантом домовились, при наявності квитка ніяких претензій не буде там до того водія, який буде вас перевозити або вас переміщати до вокзалу, з вокзалу. І хотів би наголосити, що люди просять, там, чому до 10 години не рухаються автобуси. Ну, нагадую, що водії також є громадяни міста, громадяни України, на яких також розповсюджується комендантська година. Тому правила комендантської години, вони є єдині для всіх і діють з 10 години вечора до 5 години ранку. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України за мирне небо над нашою Смілою, над нашою Смілянщиною. Слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!